10 років тому діти, народжені із масою тіла менше 1 кілограму, вважались абортом. З 2006-го, після прийняття рекомендацій Всесвітньої організації охорони здоров'я, лікарні успішно рятують життя 500-грамовим малюкам. Деякі новонароджені перебувають у відділенні реанімації по 2 тижні, деякі вже 4 місяці. Зачастую це діти, які не можуть самі дихати, не можуть питатися естественним образом, не можуть підтримувати температуру собственного тіла. Кількість процедур, через які проходять ці немовлята, незліченна. Штучне дихання, ін'єкції препаратів, що пришвидшують розвиток легень, інколи операції. Тим часом внутрішньовенні суміші надходять в організм дитини безперервно через надтонкі катетери. Вартість одного такого – 1500 гривень. Якщо дитина перебуває в реанімації більше місяця, катетер замінюють на новий. Це спеціальні катетери, які можуть ввести в організм дитини з мінімальним ущербом для дитини, з мінімальною травмою механічною, з мінімальною травмою хімічною. Це катетери, які сумістимі з кров'ю, з тканями організму. Цей катетер вводиться дитиночку, наприклад, в руку або в ногу, і вводиться на 15-20 см. Поближе к серцю. 3 роки тому існувала державна програма із забезпечення лікарень таким обладнанням. Але зараз її припинили, воно у дефіциті. У Дніпрі благодійна біржа «Добродій» закупила 18 катетерів для центру матері та дитини імені Руднєва. Їх вистачить на 2 місяці. Подальші витрати знов на плечах батьків. Волонтери взялися зібрати кошти на централізоване придбання такого обладнання. 25 вересня о 14:00 у дворі Конкордбанку, що на Троїцькій площі, розпочнеться благодійний розпродаж. Пригласили всі самые брендовые магазины нашего города для того, чтобы они предоставили одежду с максимальными скидками 90-95%. И при этом, то есть это такие должны быть сумасшедшие владельцы магазинов, которые, кроме того, что на это согласны, они еще согласны, что 50% с каждой проданной единицы, будь то обувь, будь то пальто, пойдет на благотворительность. Придбати катетери у Дніпрі неможливо. Аби доставити їх із Києва, потрібна щонайменше доба, але 24 години – це довго. Здесь може бути кожна минута, ну, скажімо так, назвати це ЧП. Да? Здесь може произойти в будь-яку минуту. Может быть, это остановка дыхания у ребеночка, это может быть какие-то трудности по внутривенному введению. Да, вот недостаточно было кислорода ребенку. Нужно было на аппарате немножко добавить кислород ребенку. Об этом оповещает аппарат. Для діагностики дитячого стану лікарі використовують безліч датчиків, які за кордоном вважають одноразовими. Українські медики вимушені передавати їх у спадок від одного пацієнта до іншого. Один такий датчик коштує 35 доларів, тоді як держава підтримує недоношених малят денною сумою в 250 гривень. Цих коштів не вистачає навіть на закупівлю найбільш необхідного. Наприклад, аби взяти зразок крові з катетера, потрібно 3 шприци, а таких проб на добу декілька. Тож навіть один день малюка в реанімації спустошує батьківські гаманці. Але результат того вартий. 92% недоношених одужують і набирають вагу до переможних 1,5 кілограма. Тільки тоді можна переходити на повноцінне харчування і до інших відділень, а потім і додому. Юлія Красовська, Максим Бодриченко, новини 9 каналу.